Гарне вітання! Олімпійські ігри добігли кінця, з ними завершується і літо. Втім, любителів спорту це не розчаровує. Осінь – початок нового сезону для більшості видів. Що цікавого відбувалося у спортивному житті Запоріжжя протягом тижня і хто зі спортсменів вже відкрив сезон, розкажемо в найближчі 15 хвилин. Запоріжжя приймало масштабні змагання з тріатлону «Кубок Хортиці». Цей турнір, який традиційно проводять напередодні Дня Незалежності України, наше місто приймає вже 23 роки. Останні 7 змагання присвячують пам'яті відомого тренера Євгена Романюка, який і був ініціатором Кубка Хортиці у Запоріжжі. Лунає стартовий свисток, і учасники змагань пірнають у води Дніпра. Плавання є першим змагальним етапом в тріатлоні. На відкритій воді спортсменам треба подолати дистанцію 750 метрів. Далі атлети продовжують боротьбу у 20-кілометровій велогонці. Вирішальним сегментом змагань є забіг на 5 кілометрів. Мы единственное в этом году повернули беговой этап, а так дистанции те же. Беговой этап у нас в этом году стал левосторонний для того, чтобы для удобства спортсменов, чтобы не пересекались на беговом сегменте. Цього року на турнірі з тріатлону на Кубок Хортиці за медалі сперечаються близько 200 учасників. Є навіть іноземці. Запорізькі тріатлети вдало розпочали свій виступ. Титулована Марина Соколова веде боротьбу за нагороди в трійці лідерів. Нещодавно вихованка ШВСМ повернулася з міжнародного турніру з плавання, де виборола золото. На цих змаганнях намагатиметься повторити свій результат. Є, звісно, немного складності. Кожну неділю стартувати – це тяжело, особливо морально. Ну, я думаю, сьогодні я покажу не хуже результати, які у мене були. В рамках турніру у Запоріжжі розіграють нагороди 3 змагань – Кубка України серед юнаків, Кубка Хортиці серед професіоналів та аматорів. Для безпеки спортсменів рух транспорту на ділянці змагань було обмежено, а центральний пляж та набережну облаштували за всіма правилами проведення тріатлону. Саме головне в такого роду турнірах – це, звісно, допомога і допомога руками. Сьогодні багато волонтерів молодіжної організації комбінату «Запоросталь» активно приймають участь. Я впевнений, що благодаря такій совмісній допомогі, когда запорожская городская власть, молодежь промышленных предприятий объединяются спортсмены, и мы можем реализовать такого рода высочайшие мероприятия. Після проведення 3 дисциплін визначилися переможці. У категорії «Професіонали» серед чоловіків першим став наш земляк, а нині представник Житомира – учасник 3 Олімпійських ігор Данило Сапунов. Друге місце теж у житомирського спортсмена Сергія Кохана. Трійку лідерів замикає представник Донецька Іван Меншиков. Один із лідерів запорізького тріатлону Сергій Костенко фінішував 5-м. На жаль, серед жінок в трійці призерів не було запоріжанок. Марина Соколова теж посіла 5-те місце. Стати першим серед юнаків вдало Валентину Марієвському. Серед аматорів срібло виборов співорганізатор турніру в минулому вихованець Євгена Романюка Сергій Дрозд. У командній гонці серед чоловіків і юнаків 2 запорізькі колективи стали другими. Наш старт – один із останніх в українських стартах, тобто заключительні етапи. 3 роки назад у нас проводився фінал Кубка України. В этом году финал будет в Буковеле, в Ивано-Франковской области 10 сентября. То есть наш этап предпоследний. Найближчий старт для запорізьких триатлонистов – напівмарафон. Він буде проходити в рамках чемпіонату України в Харкові. Оксана Якименко, Дар'я Зорянова, ТВ5. Інтрига до останнього туру трималася в чемпіонаті області з пляжного футболу. Трійка призерів цього турніру вже визначилася, залишалося з'ясувати, хто на якому місці буде в підсумковій таблиці. На золоті медалі претендували «Бонус», «Событія неділі» і «Колесо-центр». Двоє з них і зустрілись у заключному турі, де і визначився чемпіон Запорізької області з пляжного футболу. Дуель «Бонуса» та «Событій» стала ключовою у чемпіонській гонці. Переможцю діставалося все, а от переможений завершував турнір на 3-му місці. Була навіть вірогідність золотого матчу між «Бонусом» та «Колесом Центр» у разі їх перемог у заключному турі. Але «Колесо» несподівано програло главдом строю і вибило із чемпіонської гонки. Інтрига до останньої, можна сказати, секунд була в цьому чемпіонаті. В чому це свойственно в пляжному футболу, тому що це такий спорт специфічний, дуже багато залежить від удачи, от отскока мяча. Поэтому здесь прогнозировать что-то заранее, как бы,
нельзя. Таким чином, переможець матчу «Бонус события недели» ставав чемпіоном турніру. Ціна помилки у матчі була досить високою, тому команди грали обережно і завершили основний час в нічию 0-0. Під час додаткового глядачі нарешті побачили забиті голи. До того ж, які. Спочатку тривала атака «Бонуса», завершилася точним ударом в дев'ятку. А за кілька хвилин перевагу чорно-білих подвоїв Євген Коньков, забивши один з найкрасивіших голів турніру. Євген став кращим бомбардиром чемпіонату. На його рахунку 24 голи. Я грав на команду, хотів, щоб в першу чергу взяли очки. А як йшло, так йшло. Получилось забивати, значить забивав. Футболісти «Собиті» відіграли один м'яч, але тут же пропустили втретє. Інтригу було знято. Заключні хвилини минули без сюрпризів. «Бонус» виграв цей матч 3-1 і став чемпіоном Запорізької області з пляжного футболу. Чувствую моральное удовлетворение, доволен. Спасибо, ребята, молодцы, боролись до конца. Этот чемпионат как никогда был до конца упорным. Чемпион определился в последней игре. Спасибо своим ребятам, они молодцы, бились до последнего. Срібні медалі турніру дісталися гравцям команди «События неділі», лише бронзові – футболістам «Колесо Центру». Кращим голкіпером цьогорічного розіграшу став Артем Ушаков, команда «События неділі». Кращий гравець – Андрій Лапін, «Колесо Центр». Команда «Бонус» вперше здіймає над головою кубок чемпіона і готується підтвердити свій титул на змаганнях в Бердянську. Следующей неделе мы едем на область Бердянск, надеюсь повторить свой успех. Руслан Левицький, Дмитро Сахно, ТВ5. У Запоріжжі вперше пройшли змагання з пауерліфтингу під відкритим небом. Турнір, що проходив на славнозвісному острові, отримав символічну назву «Кубок Хортиці». Чому спортсмени вирішили відкрити сезон раніше і як пройшов дебютний турнір «Просто неба», розкаже Оксана Якименко. Змагання з пауерліфтингу влітку – явище рідкісне, але у нашому місті такі турніри проходять. Зазвичай сезон стартує з вересня і змагаються спортсмени у залі. Та цього разу федерація вирішила провести турнір «Просто неба» і присвятити його Дню Незалежності. Місце для змагань обрала не випадково. Організатори кажуть, острів Хортиця немов надихає спортсменів на нові перемоги та рекорди. В майбутньому планують зробити турнір щорічним. Мы подали заявку в городское управление и надеемся включить его в ежегодный календарь проведения. И надеемся, что поддержка города будет нам выделена, и мы будем проводить его ежегодно. Также мы планируем включить этот турнир в всеукраинский календарь Федерации пауэрлифтинга Украины. И турнир уже будет иметь статус всеукраинского. На честь місця проведений турнір має і відповідну назву «Кубок Хортиці». За медалі тут сперечається 60 учасників, серед них і 10 жінок. Для літнього турніру такої кількості учасників достатньо. Медалі розігрують на новому майданчику. Змагання з пауерліфтингу проходять тут вперше. У нас на території санаторія профілакторія комбінату була реконструєвана спортивна площадка. І дуже приємно, що саме ці соревнування сьогодні, скажімо так, розпечатали дану спортивну площадку. Ще ніхто не займався на ній. Это доказує, що комбінат дійсно вкладає гроші в розвиття фізкультури і спорту. Змагання проходять у трьох дисциплінах – присідання зі штангою, жим лежачі і тяга штанги. Володимир вже досвідчений спортсмен. Для нього цей турнір – контрольна перевірка сил. Зараз хлопець готується до чемпіонату України. Каже, на Хортиці ніби провів відкрите тренування. Вдалося навіть встановити особистий рекорд. Сьогодні перше було упражнення присідання. Присів 190 кілограм, вісової категорії до 74 кілограм. Ну, присів тяжеловато, звісно, чуть-чуть хотілося більш легше, але, тим не менше, вес взяв. Це є для мене рекордом особистим. А от для Анастасії ці змагання є дебютними у її кар'єрі. До цього дівчина займалася важкою атлетикою. Тепер вирішила спробувати свої сили у пауерліфтингу. Говорить, ще не встигла звикнути до правил проведення турніру. Спортсмены идут друг за другом, ну то есть надо долго ждать, ну в тяжелой атлетике такого нет, и много команд, можно, то есть могут не засчитать вес, ты можешь поднять, не засчитать только из-за того, что не по команде, это очень, ну, очень сложно для меня. Невеличкі труднощі не завадили Анастасії вибороти друге місце у ваговій категорії 57 кілограмів, а Володимир став перший у своїй категорії. Тепер на спортсмена чекає підготовка та виступ на чемпіонаті України. Його у вересні прийматиме Полтава. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, ТВ5.
Флорбольний клуб «Скала» з Мелітополя шостий раз організовує літній кубок на призи свого клубу. Цього року на турнірі змагалися рекордні 18 команд у 5 вікових категоріях. Наймолодшими чемпіонами стали 10-річні флорболісти «Скали». Вікову групу U12 виграла тернопільська «Вікторія». Категорію U14 – київські «Хаски», а вікову групу U16 – ще одна команда «Скали». Найцікавішим був фінал у чоловіків. Зустрічалися господарі турніру з Мелітополя та збірна гравців кращих клубів України. На груповому етапі збірна зірок українського флорболу не шкодувала своїх суперників, у двох матчах наколотивши тим 39 голів. А от зі «Скалою» All Stars зіграли в нічию 4-4. Причому мелітопольці врятувалися від поразки на останніх секундах. Флорболісти «Скали» забивали менше, проте до фіналу теж пробилися впевнено. Ми йшли спокійно, ми забивали по 7-8 голів, навіть командам, які ми можемо забити по 30, ми забивали по 7-8 голів. И в очень легком режиме, так сказать, охлаждали радиаторы, постоянно бегали. И на финал уже у всех, как после очень хорошей разминки, подошла кондиция. Вже перші хвилини фінального матчу були сповнені драматизму. Команди не шкодували один одного, часто граючи за межами правил. До 9-ї хвилини гра була закритою та нервовою. Але як тільки Віталій Гончаров забив перший гол, «Скала» знайшла свою стихію. Кам'яний захист, пресинг та активність форвардів призвели до другого влучного удару. Вітали Андрія Семенюка. Рахунок 2-0, до завершення тайму не змінився. Как-то легко пошло, даже мы немножко как бы неудовлетворенные, потому что в самом деле команда перед нами и задачи мы стали очень большие, команда очень сильная, очень хорошие ребята, сбалансированные по всем пятеркам. У другому таймі команда всіх зірок нарешті виправдала компліменти на свою адресу і скоротила рахунок. Та інтрига у матчі тривала недовго. Із 9-ї по 12-ту хвилину флорболісти «Скали» провели три результативні атаки. Єгор Бондаренко зробив рахунок 5-1. Очень сложная игра была, поскольку это лучшие игроки Украины. И у нас тем более был второй матч подряд. Это очень тяжело сказывается. Безперерывно две игры, это очень тяжело. Збірна гравців різних клубів України відіграла один м'яч, але для більшого сил не було. Флорбольний клуб «Скала» виграє фінал із рахунком 5-2. Це перший трофей мелітопольців у цьому сезоні. Напередодні старту в чемпіонаті країни «Скала» демонструє відмінну форму. У нас дуже довгий сезон предстоїть. У нас вже через 30 днів у нас Кубок України. И, возможно, с ними там будем опять встречаться, только уже в составе клубных команд. В этом году у нас высшая лига через полтора месяца уже стартует. И опять, наверное, в Запорожье будет стартовать. Флорболісти «Скали» залишають літній кубок у себе. Суперники без призів теж не залишилися. Всі індивідуальні нагороди отримали представники інших команд. Приз кращого гравця турніру дістався Едуарду Піщуляку. Мій девіз взагалі, я виходжу на поле, я мушу віддати все. Якщо я не віддаю все, я виходжу незадоволений. Я виходжу на поле, віддаю все і тоді... Видно, організатори побачили, що мої старання, мої намагання. Руслан Левицький, Дмитро Сахно, ТВ5. Тим часом у Запорізькій області перевіряли резерв вітчизняного гандболу. Кілька днів в Андріївці тривали баталії міжнародного турніру з ручного м'яча. Силами мірялися хлопці з усієї України та гості з Молдови. Хто показав кращий результат, розкажуть наші журналісти. Протягом 5 днів 12 команд хлопців з України та Молдови змагалися за нагороди міжнародного гандбольного фестивалю в Андріївці, що під Запоріжжям. Попри юний вік учасників змагань, а медалі розігрували гандболісти до 12 років, гра на майданчику була зовсім не дитяча. Команди було розділено на дві підгрупи. До вирішальної стадії виходило по дві кращі з кожної, які і розігрували між собою місце у фіналі. На полі зійшлися лідери першої підгрупи – команда ДЮСША номер 3 і другий колектив підгрупи «Б-команда». Команда Зінькова. Лідери групи «Б» «Бровари» змагалися з командою із Волочиська. Команда «Бровари» з командою Зінькова будуть боротися за 3-4 місце. Далі за 5-6 місце будуть грати команди Мелітополя і міста Івановки. З «Дюшор» імені Лагутіна, міст Запорожжя і спортивний ліцей-інтернат міста Києва будуть грати за 7-8 місце. За 9-10 місце будуть оспарювати команди міста Южного, ДЮСШ міста Южного і з «Дюшор» міста Кишинєва.
До фіналу вийшла запорізька команда ДЮСШ номер 3 і колектив Волочиська. Тренер гостей задоволений таким результатом. Каже, минулого року його підопічні посіли останнє місце на цьому турнірі, тож прогрес очевидний. Нині їх головна ціль – гідно грати у фіналі. Шанси у нас мінімальні, тому що запорожці дуже сильні. У них побольший город, побольше возможностей. Ну, ми будемо старатися і не впадемо, надіюсь, лицом в грязь. Запоріжці підійшли до фінального матчу без жодної поразки. За словами одного з гравців ДЮСШ номер 3 Олександра Сірика, на цьому турнірі вони змогли максимально зібратися з силами. Сам хлопець закинув у ворота суперників близько 20 м'ячів. Втім, переконує, це заслуга всієї команди. Вони допомагають тим, що відкриваються, я їм даю паси, вони проходять, забивають голи, і тим, що дають паси мені в отриви. Или такі моменти бувають, що вони дають паси, які я можу пройти і забити гол. У фінальній зустрічі з командою Волочиська господарі впевнено здобули перемогу з рахунком 12-6. Кращим гравцем турніру визнали Владислава Щербину, а кращим бомбардиром – Дениса Тарана. Обидва гравці команди ДЮСШ номер 3. Катерина Свириденко, Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, ТВ5. Таким був останній тиждень літа в огляді журналістів нашої редакції. Свіжу порцію новин дивіться щодня в прямому ефірі на каналі ТВ5. Хай перемоги наших спортсменів дарують вам лише позитивні емоції.